Ей, як тобі живеться тут на Мачу-Піччу? Нормально? Що ти шукаєш? Банан? Ще банан? Нема банану. Вітаю і запрошую разом з нами відвідати унікальну країну Перу. За 2 тижні ми побуваємо у столиці країни місті Ліма, дослідимо стародавні вулиці, базари та круті стежки високогірного міста Куско. Прикладемо чималих зусиль, щоб відвідати веселкову гору на висоті 5000 метрів. Доїдемо на потязі до мальовничого містечка Агвакальєнтас, що знаходиться у підніжжі одного з нових чудес світу – Мачу-Пікчу, та завітаємо до цього стародавнього міста інків. Після цього ми на автобусі проїдемо по маршруту, що приведе нас до найвищого судохідного озера в світі – озера Тітікака із його плаваючими островами. Відвідаємо найкрасивіше місце Перу Арекіпа, де більше дізнаємось про багату перуанську історію текстилю, а також відвідаємо 3-й в світі за глибиною каньйон, де спостерігаємо за кондорами. Також ми побачимо відомі гігантські земляні малюнки Назка. Покатаємось на спеціальних позашляховиках та дошках по пустелі Іка та відвідимо місто Паракас з його мальовничими берегами та природними заповідниками. Запрошую у Перу, буде дуже цікаво. Наше знайомство з Перу почалося зі столиці міста Ліма. З перших кроків ми відчули, яке це динамічне та густонаселене місто, адже в ньому проживає більше 10 мільйонів людей. Оселилися ми у Airbnb в доволі бідному, але все одно безпечному районі, хоча дивлячись на кількість заборів і гратів, так і не скажеш. Наступного ранку ми відправились до центру міста і почали його дослідження з найстарішої площі міста Плаза де Армас. До речі, за нашими спостереженнями, у кожному місті, яке ми відвідали у Перу, центральна площа за традицією називається Плаза де Армас, що можна перекласти як святкова чи парадна площа. Згадана площа у Лімі була заснована в далекому 1535 році і має велике історичне та культурне значення для Перу. Окрім кафедрального собору, палацу уряду та муніципального палацу, на площі знаходиться бронзовий фонтан, що був встановлений тут у 1651 році. Ми відвідали країну у червні місяці, який, як виявилось, дуже щільно наповнений різноманітними святами, і ми ще не раз станемо свідками різноманітних святкувань та дуже колоритних подій. Ще в Перу нічого не побачили, але вже альпаку купили маленьку. Знову ми майже нічого не бачили в місті Ліма, але вже зайшли в кафе і купили собі ось таких 3 огромних торти. Ну як тут можна вистояти перед цими смаколиками? Підкріпившись, ми продовжили насолоджуватись колоритними вулицями столиці. Як ви думаєте, що потрібно зробити після того, як покуштував місцеві тістечка та насолодився вулицями міста? Правильно, потрібно завітати до перукарні. А ось так в Перу стрижуть альпаку. Дивіться, мені дитину підмінили. Який гарненький став. Ось так блукали по Лімі і опинилися у Китаї. Ні, шуткую, ми не в Китаї, ми в китайський район зайшли. Зараз проходимо і подивимось, що тут цікавого. Ми потрапили у район Баріо-Чіно, що складається з 2 кварталів і був заснований китайськими іммігрантами у 19 столітті. Зараз це район є китайським культурним центром в місті Ліма. Тут розташовано багато ресторанів, бізнесів, видавництв та великий базар. Ось дружина побачила огромну кукурудзу і вирішила спробувати. Ми вже не можемо доїсти цю кукурудзу, вона така велика і калорійна, що просто по черзі їмо її. Це як 2 тарілки картоплі. Угу, так. 2 тарілки картоплі. Отримавши порцію яскравих вражень, ми на Убері вирішили до наступного дійсно яскравого місця – району Баранко. Наш водій ще встигає кіно подивитись, поки їде по вулицям Ліми. Баранко є одним з найколоритніших районів Ліми, що відомий своєю богемною атмосферою, мистецькою сценою і чарівною архітектурою. Він поєднує історичну спадщину з сучасною творчістю і життєрадісною атмосферою. Це місце, де можна відчути дух старої Ліми і насолодитися красою та культурою сучасного міста.
В районі розташований міст зітхань, романтичне місце пов'язане з багатьма легендами і історіями кохання, парк Баранко та церква Святого Франциска. Ось ми підійшли до мосту. За повір'ям, якщо ти його перетнеш і не зробиш жодного вздоху, то твоє побажання збудеться. Ну що, спробуємо? Достатньо легко було. Так, достатньо легко. З великими труднощами на ломаному іспанському змогли заказати собі їжу і зараз насолоджуємось. Суп, вермишель, авокадо, суп. Як в будь-якій південній Америці, в кожному барі є телевізор з футболом. Насолодившись цим яскравим районом, ми вирішили до набережної Мірафлорес, що розташована на скелях над Тихим океаном та має багато маленьких парків, які поєднані між собою стежками для прогулянок. Дуже шкода, що туман під кінець дня повернувся і видно океан не дуже, але все одно класна стежка вздовж нього і види відкриваються класні. Тут розташовані такі відомі парки, як парк Кохання, Китайський парк, а також діючий 22-метровий маяк, світла якого при ідеальній погоді з моря видно майже на 33 кілометри. Завдяки високим скелям і постійному вітру набережна є популярним місцем для параглайдингу. Відвідувачі можуть побачити сміливців, які літають над океаном, і навіть самі спробувати цей вид спорту. Набережна Мірафлорес є не лише місцем для відпочинку і розваг, але й є важливим культурним і соціальним центром. Вона поєднує природну красу узбережжя з активним міським життям, надаючи відвідувачам можливість насолодитися як природнім, так і культурними принадами Ліми. Після набережної в наших планах на цей день було ще відвідати один відомий парк – парк Кеннеді. Спитайте, чим він такий відомий? Оце ми прийшли в парк Кеннеді, де дуже багато диких котів, але вони прям ручні, дуже ухожені і лізуть ластитися. Ну, цього діти загнали на дерево. І дійсно, парк Кеннеді відомий своїми численними котами, які стали своєрідною візиткою парку. Місцеві жителі дбають про цих котів, і багато відвідувачів приходять до парку, щоб пограти з ними і сфотографуватися. Також в парку часто проводяться виставки місцевих художників, де вони демонструють і продають свої роботи. Ну і звичайно в парку є танцювальна площадка. На цьому наше перебування у столиці Перу закінчувалося, і настав час вирушати до наступного міста. Зараз ми повернулися в аеропорту Ліму і намагаємось попасти на літак на Куско, щоб потім попасти на Мачу-Пічу. Ми чекаємо на літак на Куско. Це аеропорт як автобусна станція. Дуже багато людей, дуже літаків тут літає по всьому Перу, бо на автобусі дуже довго їхати, а на літаку швидко. Через 1,5 години ми прибули до історичного центру міста Куско. І ще в аеропорту поринули у різнобарвну культуру регіону. Куско є одним із найвідоміших і найвизначніших міст Південної Америки. Це місто, яке колись було столицею імперії інків, зберігло свою культурну та історичну спадщину, поєднуючи її з сучасним життям. Населення міста становить 420 тисяч людей. Місто Куско славиться своєю унікальною архітектурою, де інкські стіни з каменю гармонійно поєднуються з іспанськими колоніальними будівлями. Місто знаходиться на висоті 3400 метрів над рівнем моря і є відправною точкою для багатьох екскурсій і походів у горах. Для правильної адаптації до цієї висоти рекомендують 2-3 дні звести до мінімуму фізичну активність, споживати більше води, не споживати алкоголь та жувати листя коки чи пити чай з них. Так, ви б все правильно почули. Листя коки та їх вживання абсолютно легальні у Перу. А ось ми знайшли чай в магазині з кокою. І, мабуть, ми його купимо і спробуємо. То який брать? Бери всі.
Ще одним побічним ефектом знаходження місця на висоті більше 3 км є те, що їжу потрібно варити довше, ніж звичайно. На цій висоті 3 кілометри ми ніяк не можемо зварити вермішель, бо виявляється, вода на цій висоті закипає при температурі 89 градусів по Цельсію. Але досить про первинні потреби. Повертаємось до дослідження міста Куско. В цьому місті ми планували провести 4 дні. Достатньо часу, щоб звикнути до згаданої висоти та ознайомитись із визначними місцями як у місті, так і навкруги. Це наш другий день перебування в Куско. Ми зранку вийшли прогулятися, ознайомитися з містом, але гірська хвороба дає про себе знати. Дуже важко переміщатися, дуже важко дихати. Вон наш синочок сидить, відпочиває. То ми потроху повільно пересуваємось містом. Першою пам'яткою, яку ми відвідали, був монумент інки Пачакутика. Цей монумент вшановує пам'ять одного з найбільших правителів імперії інків, який у 15 столітті значною мірою розширив територію імперії і сприяв її культурному та архітектурному розвитку. Всередині постаменту монумента знаходиться музей, присвячений історії і культурі інків, а також життю і правлінню Пачакутика. Відвідувачі можуть піднятися на вершину монумента, де знаходиться оглядовий майданчик, з якого відкривається панорамний від на місто Куско і його околиці. Наступним неочікуваним для нас місцем знайомства з перуанською культурою виявився один з базарів, повз яких ми проходили. Згоден, цей базар – класичне туристичне місце, але нам дуже сподобалась чистота, охайність приміщення та привітність продавців. Ну і як тут можна встояти проти таких милих лам? Це не базар, а якийсь музей. Музей перуанської культури. Подивіться, як воно тут все різнокольорове і гарно. Але вийшло так, що з базару ми пішли не тільки з іграшковими ламами. Під час наших мандрівок ми вивчили, що одним з найкращих способів дізнатися про історію країни та міста, в якому ми знаходимося, це знайти собі піший тур, що проводиться місцевими гідами. Дуже часто ціна на такі тури дуже символічна, але чайові, звичайно, заохочуються. Тур по історичному центру міста Куско зайняв приблизно 2 години, і наш гід виявився добрим знавцем історії багатьох будівель та міста в цілому. Під час туру нам розповіли про поступовий занепад імперії інків після іспанської колонізації, про те, що багато іспанських будівель, що ми бачимо перед собою, збудовані на фундаментах інкських будівель, про важливу роль Сімона Болівара у звільненні від іспанського гніту 6 країн Південної Америки та багато іншого. Також під час туру ми завітали до збереженого до наших днів комплексу будівель інків, де народився згаданий нами великий вождь Пачакутек. Підсумовуючи, можу сказати, що незважаючи на сонячну спекотну погоду та нашу повільну адаптацію до висоти міста, ми залишилися дуже задоволені цим туром. До речі, під час туру ми на дуже короткий час завітали до ринку Сан-Педро, і так як це ще одне автентичне та унікальне місце, наступного дня ми вирішили провести на ньому трошки більше часу. Унікальність цього базару є те, що він був спроєктований Гюставом Ейфелем, творцем знаменитої Ейфелевої вежі в Парижі. Ринок є важливим торговим і культурним центром, де місцеві жителі та туристи можуть знайти все від свіжих продуктів до традиційних ремесел. Дуже живий та колоритний базар. Тут все і їжа, і речі всілякі місцеві, і люди грають на гітарі. Ринок поділений на декілька секцій – продукти харчування, традиційні страви, ремесла та сувеніри, ліки і трави, соки і напої. На ринку є численні стенди, де готують свіжовичавлені соки з екзотичних фруктів. Відвідувачі можуть спробувати соки з маракуї, мано, гуави, а також багатьох інших екзотичних фруктів, назву яких ми вже і не пам'ятаємо. Це полуниця, ананас і манго. Забув. Дуже важко пройти по цьому базару і щось собі не купити, навіть якщо воно зовсім не потрібне. Але все таке дуже цікаве, колоритне. Нам навіть випала нагода спробувати свіжий сік з цукрової тростини.
Дуже солодкий. Дуже солодкий. Як цукор. Накупили якісь смаколиків перуанських і насолоджуємось. І не тільки смаколиків, так? Після такого плідного походу на ринок ми продовжили дослідження міста. Наступною запланованою зупинкою у нас був відомий 12-кутний камінь. Камінь із 12 кутами є символ високої майстерності інкських каменярів і їхньої здатності створити складні конструкції з великих каменів. Весь камінь був висічений вручну з однієї суцільної скелі і встановлений без використання цементу чи іншого зв'язаного матеріалу. А ось відомий камінь з 12 кутами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дуже ідеально підогнані всі камні. Дуже багато роботи було зроблено. І останнім запланованим на цей день пунктом призначення у нас була статуя Білий Христос, що знаходиться на одному з пагорбів, що оточують місто Куско, із якого відкриваються гарні панорамні види на місто. І хоча на оглядовий майданчик біля статуї можливо дістатися на автобусі чи на дорогому таксі, ми не шукали легких шляхів і пішли туди пішки. Це означає, нам потрібно було подолати сотні і сотні доволі похилих сходів. А зараз ми піднімаємось до статуї Ісуса Христа, з якої повинні відкритися дуже гарні види на місто Куско. Але тут сходів просто капець. Але подивіться на ці види, які відкриваються. Просто дух захватує. Треба час від часу присідати на сходи і відпочивати, бо вони дуже похилі, дуже. Ось вже ми подолали кілька сотень сходинок. І що ви думаєте? Попереду ще більше. Але після 40 чи 50 хвилинного підйому ми все ж таки дісталися оглядового майданчика і види на місто відкрились дійсно неймовірні. І цей день підійшов до кінця, і настав час готуватися до чималих випробовувань наступного дня. Доброго ранку. Ми прокинулися о 4 ранку, щоб попасти ще одне дуже цікаве, унікальне місце в Перу. З міста Куско ми приєднались до туру на одну з найвідоміших пам'яток Перу – Веселкову гору або гору Семи кольорів. Гора має висоту близько 5200 метрів над рівнем моря і вирізняється своїми унікальними кольоровими смугами, які утворилися завдяки природним мінералам у гірських породах. Це унікальне місце знаходиться приблизно в 100 кілометрах від Куско, тому дістатися по гірським дорогам займає більше 3 годин. Через те виїзд був таким раннім. Сніданок та обід входили у вартість туру, тому після 2 годин дороги ми зробили швидку зупинку для сніданку і потім продовжили шлях далі. На жаль, засняти добре мені не вдалося, але в деяких місцях дорога виглядала дуже екстремально. На початку походу на гору нам дали трошки листя коки, пояснили, як його потрібно підготувати, як довго жувати, бо ми зараз знаходимося на висоті майже 5000 метрів і нам десь годину підійматися. Ця кока повинна допомогти нам трошки краще себе почувати. Для місцевих жителів і корінних народів ця гора має важливе культурне і релігійне значення. Вона вважається священною і часто асоціюється з божествами, пов'язаними з природою і землею. Місцеві також називають цю гору Вінні-Кунка, і вона була маловідома за межами місцевих громад до 2014-2015 років, коли вона стала популярним туристичним об'єктом. Зараз, за різними підрахунками, гору відвідують більше 1000 осіб щоденно. На початку підйому місцеві жителі пропонують альтернативні способи підйому на гору. Вас можуть більшу частину шляху провести чи на мотоциклі, чи на коні. Ми вирішили піднятися на гору пішки, адже це всього 2,5 км, думали ми. Можу сказати вам, що цей підйом був набагато важчий, ніж похилі сходи Куско. Нам доводилось часто зупинятися і відпочивати. Відпочиваючи, ми не забували насолоджуватись кольоровими схилами гір, присутністю диких лам та дивуватися, як місцеві жителі адаптувалися до висоти і жваво збігають вниз в пошуках нового клієнта.
Після 1,5 години повільного підйому ми дісталися до оглядового майданчику, де зустріли велику частину раніше згаданих туристів, що щоденно відвідують цю гору у пошуках неймовірних краєвидів та купи яскравих фоток. Привіт. Що ти скажеш про своє життя в Перу? Ти не проти, що я в тебе інтерв'ю беру? Ви ж пам'ятаєте, в будь-якому поході мала в мене повинна на шиї посидіти. Нам не потрібні ніякі лошадки. Виснажені, але й неймовірно задоволені, ми повернулись до Куско. Завтра ми вирушали у бік Мачу-Пікчу. Мачу-Пікчу, одне з нових чудес світу, знаходиться приблизно у 80 кілометрах на північний захід від Куско. І через своє розташування у важкопрохідному гірському районі єдиним способом дістатися туди є чи на потязі, чи пішки. Прямого автомобільного сполучення з зовнішнім світом тут не існує. Тому наступного дня ми на автобусі вирушили до поселення Олантайтамбо, звідки до міста Агвакальєнтас, що знаходиться у підніжжі Мачу-Пікчу. Декілька разів на день відправляються невеличкі в декілька вагонів туристичні потяги. 2-годинна дорога на автобусі пролягала по дуже мальовничим гірським районам. Після 2 годин їзди по таким мальовничим дорогам через гори ми прибули на залізничну станцію, де зараз будемо сідати на потяг, який повезе нас до міста Агваскальєнтас, що знаходиться біля Мачу-Пікчу. Коротке очікування посадки на потяг прикрашено співами та танцями акторів у національних перуанських костюмах. Туристичні вагони до Агваскальєнтас адаптовані для комфортної поїздки та мають великі вікна та навіть віконці у стелях для кращого спостереження за неймовірними пейзажами у цій 1,5-годинній поїздці. Майже всю дорогу залізнична колія проходить вздовж бурхливої гірської річки Урубамба. Танцювально-розважальна програма продовжувалась і під час руху. Ще одним видом розваги під час поїздки є вагон з відкритими вікнами, де окрім ще більшого обзору місцевості, можна насолодитися імпровізованою дискотекою. І як ви бачите, багато людей цю можливість не обминули. Агваскальєнтес – це невеличке містечко, яке служить основним пунктом доступу до археологічного комплексу Мачу-Пікчу. Розташоване на висоті близько 2000 метрів над рівнем моря, воно лежить на дні ущелини, оточеної високими горами і річкою Урубамба. Агваскальєнтес отримало свою назву завдяки природнім гарячим джерелам. Іспанською Агваскальєнтес означає гарячі води, які знаходяться поруч з містом. Це місце є популярним серед туристів, які приїжджають сюди відпочити після відвідування Мачу-Пікчу. Так як наш візит на Мачу-Пікчу був запланований на завтра, то ми вирішили до басейнів з гарячою мінеральною водою. Зазвичай, де є гаряча вода, там є і холодна. Освіжившись, ми вирушили до вечірнього міста. Трошки погуляти та знайти місце, де можна спробувати традиційні перуанські страви. Ми трошки дослідили нічний Агвакальєнтес, позаглядали в ресторани, в магазини і зупинились в одному з ресторанів. І зараз будемо куштувати одне з перуанських традиційних блюд. Одне буде м'ясо альпаки, інше буде м'ясо морської свинки. Зараз подивимось, що воно таке.
Першим принесли страву з м'яса альпаки, і хоча воно виявилось дуже смачним, але було твердим. Як ми пізніше дізналися, можливо, нам замість м'яса альпаки, яке повинно бути дуже м'яким і тендітним, нам подали м'ясо лами. Наступною була страва куї, або запечена морська свинка. Зазвичай куї подається цілою, з головою, лапами і хвостом. Схоже на курицю, але зараз спробуємо, яке воно на смак. Дуже цікаво, дуже смачно. Таку вечерю потрібно запити перуанським пивом. Шикарно. Доброго ранку. Ми вийшли знову погуляти по Агва Кальєнтес. У нас є 3 години перед автобусом і перед входом на Мачу-Пічу. Зараз будемо знову досліджувати Агва Кальєнтес при дневному світлі. Місто Агвас Кальєнтес населяє близько 4 тисяч людей, і воно було засновано у 1901 році під час будівництва залізничної дороги, і через своє близьке розташування від Мачу-Пікчу, приблизно 6 кілометрів, у 30-х роках минулого століття місто стало головним пунктом доступу до знаменитого чуда світу. Ми ходимо і на кожному кутку зупиняємося і просто не можемо намилуватися цими видами, цими горами, цими будівлями автентичними. Дуже тут гарно, просто дух захватує. Як вже згадувалось, у місті немає автомобільного сполучення. За нашим спостереженням, єдиною дорогою є 6-кілометровий підйом до Мачу-Пікчу, по якому їздять маршрутні автобуси, а по місту використовуються ось такі електрифіковані візки. Гуляючи по місту, ми ще раз звернули увагу на райдужний прапор, що майорів над площею. Як і більшість туристів, ми спочатку сплутали його з прапором ЛГБТ-спільноти, але це є офіційний прапор міста та регіону Куско. Придивившись, можна помітити, що на відміну від чистокольорового прапору ЛГБТ, на прапорі Куско є 7 кольорів. Цей символ був винайдений власником популярної у 1940-х роках радіостанції та став офіційним прапором регіону у 1978 році. Цей прапор дуже поважається місцевими мешканцями. Ось перед тим, як піднятися на Мачу-Пікчу, ми зупинилися, щоб перекусити. Взяли емпанаду і чай з кокою. Через велику популярність Мачу-Пікчу, щорічно це місце відвідують більше 1,5 мільйона туристів, вхідні квитки дуже рекомендують купляти як мінімум за декілька днів. Сідаємо на автобус, і щоб піднятися до Мачу-Пікчу. Стаємо в черзі, черга така довга, але сподіваюся, що на наступний автобус ми сядемо. Як згадувалось, до Мачу-Пікчу можна дістатися пішки чи на автобусі. Ми вирішили піднятися на автобусі, а після візиту археологічного комплексу пішки повернутися до Агвас Кальєнтес, щоб насолодитися видами гір. А види дійсно відкривалися неймовірні. Ми дісталися до входу до Мачу-Пікчу, зараз стаємо в черзі, бо тут все дуже розраховано. У нас на годину вхід, і ось люди стоять, чекають, коли нас впустять туди. І хоча археологічний комплекс можливо оглянути самостійно, ми вирішили найняти гіда, щоб краще зрозуміти історію та значення різних споруд. Як показав час, це був добрий вибір, і ми багато чого цікавого та важливого дізналися від гіда. Для того, щоб найбільш ефективно впоратись зі згаданим об'ємом туристів, на Мачу-Пікчу існує 4 різних маршрути, які доволі успішно розподіляють відвідувачів, щоб кожен міг максимально та без скупчень насолодитися цим унікальним місцем. Мачу-Пікчу – це місто інків, що було побудовано в 15 столітті і, ймовірно, служило як резиденція імператора Пачакутика або як священне релігійне місце. Мачу-Пікчу було відкрито для світової спільноти в 1911 році американським істориком і археологом Гірамом Бінгемом. До цього місце було відомо лише місцевим жителям. Хоча точна мета будівництва Мачу-Пікчу залишається невідомою, вважається, що це місце могло служити як резиденцією імператора, а також як важливий релігійний та астрономічний центр. Наш гід розказав багато цікавих деталей про особливості деяких споруд, що використовуються в астрономічних спостереженнях та обрядах.
Окрім будівництва та астрономії, інки в досконалості опанували і аграрну науку, про що розповідають багаторівневі тераси та іригаційні системи. На жаль, в цьому відео неможливо розповісти в деталях про всі визначні пам'ятки Мачу-Пікчу, на які звертав нашу увагу гід. Це були і священний ритуальний камінь Інтіуатана, і астрономічна обсерваторія трьох вікон, і королівський палац та багато іншого. Види в цьому місті просто дух захоплюють. Просто неможливо відірватися і неможливо далі йти. Ще однією візитною карткою археологічного комплексу є лами, які є однією з найбільш упізнаваних та привабливих складових регіону. Лами чудово вписуються в природний ландшафт Мачу-Пікчу, де вони пасуться на терасах та відкритих просторах. Вони сприяють підтриманню екосистеми, допомагаючи контролювати ріст рослинності. You're so small. She didn't like it. They are so dusty. It's okay. Continue, It's okay. continue. It's okay. Проходь. А ось так, як горобці, лами приймають душ у пилу. Наш візит до Мачу-Пікчу зайняв близько 4 годин, але вони прилетіли дуже швидко та насичено. Настав час залишати це унікальне місце, яке залишило в нашій пам'яті яскравий слід. Цей неймовірний візит до Мачу-Пікчу завершився, і зараз ми пішки будемо спускатися до Агвакальєнтес, де ми зупинилися. І хоча, звичайно, спускатися набагато легше, ніж підійматися, в цьому випадку доволі круті сходи не дали змогу у повному об'ємі насолодитися видами оточуючих гір. Сходи дуже круті, то ми трошки вирішили піти по дорожці, на якій автобуси наверх нас піднімали. Набагато краще йти. Може трошки довше вийде, але комфортніше. На жаль, наше перебування в Мачу-Пікчу та Агвакальєнтес підійшло до кінця. Ми зараз будемо сідати на потяг і назад їхати у Куско. Але наша подорож по Перу не закінчилась, і нас попереду ще чекає дуже цікава мандрівка на автобусі. І поки ми їдемо до Куско, трошки розкажу про другу половину нашої подорожі по Перу на автобусі. Мабуть, ви знайомі з терміном «хоп-он, хоп-офф» автобуси, популярним і зручним способом для туристів ознайомитися з визначними пам'ятками міста чи регіону. Як це працює? Автобуси рухаються по визначеному маршруту з визначеними зупинками, і ви, придбавши квиток, скажімо, на добу, можете сідати чи сходити з автобуса в будь-який час і в будь-якому місці на маршруті. В нашому випадку ми скористалися послугами компанії Peru-Hop, що пропонує послуги в масштабах Перу та сусідньої Болівії. Наш маршрут пролягав від Куско до Ліми з можливістю відвідати 5 додаткових міст. В деяких містах Peru-Hop рекомендував провести 2-3 дні, а в деяких тільки день в залежності від того, як багато цікавого можна побачити в цьому місці. Про деталі нашої мандрівки на автобусі ми розповідатимемо далі. Під кінець дня ми дісталися на автобусну зупинку. Зараз будемо сідати в цей красень автобус і вирушати в нашу тижневу поїздку по іншим містам Перу. І наша наступна зупинка – місто Пуно, яке розташоване на озері Тітікака. Переїзди між першими двома містами проходили вночі, але в автобусах були дуже комфортні сидіння та багато вільних місць, тому наступного ранку ми були готові для дослідження місцевих визначних пам'яток. Як згадувалось, першою зупинкою було місто Пуно, що розташоване на півдні Перу, на західному березі озера Тітікака, найвищого судноплавного озера у світі. Це місто є важливим культурним і туристичним центром регіону, відомим своєю історією, традиціями та природньою красою. Наступного ранку ми вийшли в центр міста Пуно, а тут фестиваль, люди гарно одягнені, фотографуються, співають, концерти якісь позаду мене. Ми будемо продовжувати досліджувати це дуже гарне місце. Пуно відоме як фольклорна столиця Перу. Місто славиться своїми традиційними танцями, музикою та костюмами. Тут проводиться безліч культурних заходів і фестивалів. За 2 дні, що ми провели тут, ми встигли побачити 2-3 святкування різноманітних важливих для регіону та міста подій.
Хочу нагадати, що місто Пуна знаходиться на висоті 3800 метрів, навіть вище, ніж місто Куско на 500 метрів. І тому така активність, як проста прогулянка по вулицям міста, викликає віддишку. Тому ми дуже повільно переміщуємося, насолоджуємося видами і намагаємося звикнути до висоти. На цей день у нас в планах було відвідати пірс, з якого відправляються тури до відомих плаваючих островів Урос. Після того, як квитки були придбані, ми вирішили морально та фізично підготуватися до плавання по цьому найвищому судноплавному озері у світі та покататися на катамаранах. Обов'язково одягаємо рятівні жилети Бачиш, з свистком від акул. Трошки таки важкувато крутити педалі на висоті майже 4000 метрів. Але все одно, вид дуже гарний. Зліва Пуно, справа озеро Тітікака. Круто! Наступного ранку ми відправились до плаваючих островів Урос. Плаваючі острови Урос – це штучні острови, що створені та підтримуються корінним народом Урос, який живе на озері століттями. Цей народ вважається однією з найдавніших груп, що населяли озеро Тітікака. Вони створили плавучі острови як спосіб захисту від ворогів, таких як інки та інші племена. Під час нашого візиту місцеві мешканці розповіли нам про те, що острови побудовані з тростини тотора, яка росте у великих кількостях на озері Тітікака. Основою островів є товсті шари корневищ тростини, які сплітаються між собою та утримують на плаву за допомогою повітряних кишень у стеблах рослин. На цю основу накладаються шари висушеної тростини. Плаваючі острови є популярною туристичною атракцією. Відвідувачі можуть побачити, як створюються острови, ознайомитися з традиціями і культурою Урос та придбати вироби ручної роботи. Уроси також будують традиційні човни з тростини, які називаються балсас. Вони використовуються для рибальства, транспорту та туристичних екскурсій. Ось зараз ми пливемо до другого острову і випливаємо на основну частину озера Тітікака. Така краса. Озеро Тітікака є найвищим судноплавним озером у світі і знаходиться воно на висоті 3812 метрів. Розташоване озеро на кордоні між Перу та Болівією в Андах та має значне культурне, історичне та природне значення. В інків існує міф, що перший інка, Манко Капак, вийшов з вод озера. Озеро також є домом для багатьох видів риб та птахів. Ми направлялися на острів з назвою Такіле, що розташований приблизно за 45 км від міста Пуно. Цей мальовничий острів відомий своєю унікальною культурою, традиціями та природніми красотами. Населення острова складає приблизно 2200 осіб, більшість з яких є нащадками цивілізації інків. Жителі Такіле носять традиційні костюми, які мають важливе культурне значення. Наприклад, чоловіки носять барвисті шапки, які символізують їх сімейний стан і соціальний статус. Під час візиту ми мали нагоду прийняти участь у традиційних танцях та насолодитися смачною вухою з тітікакською рибою. На цьому наше знайомство з містом Пуно, красотами озера Тітікака та їх багатою історичною культурою завершувалося, і настав час вирушати до наступного міста. На жаль, 2 дні зовсім недостатньо, щоб хоч трошки доторкнутися до історії та культури фольклорної столиці Перу.
Ще один нічний переїзд на автобусі, і ми опинилися у місті Арекіпа, що є другим за величиною містом Перу, та вважається одним з найкрасивіших міст Перу, яке часто називають «білим містом» через численні будівлі, зведені з білого вулканічного каменю Сілар. Це місто має багату історію та яскраву культуру. Місто було засновано у серпні 1540 року, і на сьогодні у ньому проживає більше 1 мільйона 300 тисяч людей. На початку 21 століття місто зазнало стрімкого розвитку за рахунок видобування корисних копалин і, звичайно, туризму. На вулицях Арекіпи також можна почути та придбати хіти нашого дитинства. Блукаючи цими мальовничими вулицями, неможливо обминути місцевий ринок, на якому ми знову були вражені різноманітністю товарів, морепродуктів та нескінченних полиць з фруктами. Подивіться, яке різноманіття картоплі перуанської. Перу, батьківщина, 3000 різних сортів картоплі. Ми просто зобов'язані були придбати та спробувати якісь екзотичні фрукти. А цей фрукт називається айгвайманте. Як воно на смак? Чисто солодкий. Підкріпившись, ми продовжили дослідження Арекіпи. Це місто відіграє ключову роль у виробництві шерсті в Перу, особливо високоякісної шерсті альпаки. Щоб більше дізнатися про багату історію регіону у цій галузі, ми відвідали світ альпак, інтерактивний музей та текстильний центр. Тут відвідувачі можуть багато дізнатися про історію використання шерсті альпаки в анських культурах. Експозиція показує традиційні методи обробки шерсті та виготовлення текстильних виробів, що використовуються протягом століть. Відвідувачі можуть побачити, як традиційні методи поєднуються з сучасними технологіями для створення високоякісних текстильних виробів. Також тут знаходиться маленький музей доколумбівського текстилю, що був створений Йошитаро Амано, що досліджував історію Перу. В музеї зберігається колекція стародавніх виробів з шерсті альпак. Під час візиту до цього музею ми також дізналися про один із 4 видів ламових – вікунію. Вікунія є надзвичайно важливою для економіки та культури регіону завдяки своїй цінній вовні, яка є однією з найкоштовніших у світі. Шерсть вікунії є однією з найтончіших і найдорожчих вовн у світі. Її товщина становить лише 12-14 мікрон, що робить її дуже м'якою і теплою. Вовна вікунії є настільки цінною, що вироби з неї часто продаються за $1000. Ну і який музей лам без самих лам? У відвідувачів є нагода погодувати та поспілкуватися з цими милими тваринами. Що, ти зголодніла, тебе тут не кормлять? На, бери, кушай. Кушай, не хочеш? Може знизу тобі буде краще? Бери. А, ти більше хочеш? Хочеш більше? Навколо Арекіпи знаходиться велика кількість вулканів, і деяких з них навіть активні. Під час нашої подорожі ми не відвідали їх, але їх силуети постійно здіймалися на горизонті. Ми не відвідали вулкани, але відвідали Колка каньйон, що є одним з найглибших каньйонів у світі. Його глибина становить 3200 метрів, що робить його третім за глибиною каньйоном у світі. Цей каньйон є популярним місцем для піших походів і спостереженням за кондорами. Також на схилах каньйону розпочинає своє життя найдовша річка світу – Амазонка. Як було згадано, Колка каньйон є домівкою для кондорів і є популярною туристичною точкою для спостереження за ними. Під час нашого візиту ми мали змогу побачити цих величних птахів, що без жодного руху крил пропливали над нашими головами. На нашому зворотньому шляху до Арекіпи у нас було ще декілька цікавих зупинок. Ми зупинилися в містечку Мака, де спробували сок з кактусів та помилувалися церквою Санто-Домінго, що була збудована у 17 столітті. Після цього у нас була зупинка на гарячих джерелах, де ми знову не відмовили собі у задоволенні погрітися у мінеральних водах, милуючись навколишніми краєвидами.
Ну і звичайна коротка зупинка ще одному національному заповіднику, де ми поспостерігали за ламами та альпаками. На декілька хвилин ми зупинилися в національному заповіднику біля лам і альпак. І нам тільки що наш гід пояснив, як відрізнити ламу від альпаки. Оце буде лама отак, а альпака буде отак. Тобто у лами нос гострий, а у альпаки нос більш такий тупий, і в неї така шапочка з шерсті. Знайомство з Арекіпою та оточуючих його визначних місць підійшло до кінця, і настав час рухатися далі по маршруту. Наступного дня ми вирішили до нашої наступної зупинки у місті Оазисі Хоакачина, що знаходиться у пустелі Іка. Згідно плану, дорога повинна була зайняти цілий день, з короткою зупинкою на обід та зупинкою біля відомого міста Наска, щоб подивитися на відомі геогліфи чи гігантські малюнки на землі. Як ви помітили, автобус майже пустий, тому що ми їдемо в напрямку з Куско до Ліми, але людям рекомендують брати автобус з Ліми до Куско, щоб вони поступово звикали до підвищення висоти і менше страждали від високогірної хвороби. І хоча весь день нам довелося провести в автобусі, навколишні пейзажі зовсім не залишали часу для нудьги. Більша частина дороги пролягала вздовж Тихого океану, що зустрічався з пустельними берегами Перу. В деяких місцях дорога ніби пролягала по іншій планеті. Наш одноденний переїзд між Арекіпою та Хоакачиною підходить до кінця, але зараз біля міста Наска нас чекає дуже цікава зупинка. Ми повинні побачити гігантські геогліфи. Це гігантські малюнки, що були в давнину нам викладені чи намальовані на землі. Я сподіваюся, буде дуже цікаво. Лінії Наска – це серія давніх геогліфів, що розташовані на пустельному плато Наска в південному Перу. Вони були створені культурою Наска більше ніж 2000 років тому і залишаються однією з найбільших археологічних таємниць світу. Деякі фігури досягають довжини до 370 метрів, а прості лінії можуть простягатися на кілька кілометрів. Лінії були створені шляхом видалення верхнього шару темного ґрунту, щоб відкрити світліший ґрунт під ним. Незважаючи на численні дослідження, їхнє точне призначення залишається предметом дебатів. Лінії Наска туристи можуть побачити з веж, але найкращий спосіб є з повітря. Наступний ранок ми зустрічали у містечку Оазисі Хоакачина, що розташоване в пустелі поблизу міста Іка. Це містечко є одним із найвідоміших оазисів Північної Америки і приваблює туристів з усього світу завдяки своїм мальовничим краєвидам та можливостям для активного відпочинку. Хоакачина славиться своїми високими піщаними дюнами, які ідеально підходять для сендбордінгу, катання на дошках по піску та дюнових багі, їзда на спеціальних автомобілях по дюнах. Відвідувачі також можуть підніматися на дюни, щоб насолодитися захоплюючими краєвидами на оазіс і навколишню пустелю, особливо під час заходу сонця. Наші катання по дюнам були заплановані на кінець дня, тому у нас був час відвідати одну з найстаріших виноробень Перу – Піско Нієто, що розташована в сусідньому місті Іка. Піско – це міцний алкогольний напій, що є національним бренді Перу та Чилі. Він виготовляється шляхом дистиляції ферментованого виноградного соку і має давню історію, що сягає часів колонізації Південної Америки іспанцями. Під час туру гід розповів нам, що піска є національним напоєм Перу, і перуанці пишаються своїми традиціями виробництва піска. Щорічно в Перу проводяться фестивалі та конкурси, присвячені піску. І звичайно, який тур до виноробні без дегустації. Повернувшись назад у Хоакачину, ми відправились на довгоочікувану прогулянку по дюнам пустелі Іка. Тури проводяться на дюнових багі, що вміщають в себе 4 і більше пасажирів, і за кермом яких є досвідчені місцеві водії. І хочу вам сказати, що ми отримали купу позитивних емоцій від швидкісної їзди по пустелі.
Види неймовірні в цій пустелі. Просто неймовірні. Наш водій також на декілька хвилин зупинився, щоб дати змогу насолодитися фантастичними краєвидами та безкрайними просторами пустелі. Невід'ємною складовою поїздки у пустелю є сендбордінг або катання на дошках по піску, що за екстримом не уступає швидкісній їзді по дюнам. На жаль, цей чудовий день підходив до кінця. Настав час пакуватися, але у нас було ще декілька хвилин насолодитися чарівним заходом сонця у пустелі. Нашим останнім містом на шляху до Ліми було місто Паракас, що розташоване біля півострова Паракас, який є частиною національного заповідника. Заповідник відомий своїми островами Балестас, що є домівкою для численних морських тварин і птахів, включаючи морських левів та пінгвінів. Щоденні екскурсії на човнах дозволяють туристам спостерігати за дикою природою зблизька. А зараз ми купили квитки на тур на острови Балестас, де ми повинні побачити пінгвінів та морських котиків. Під час туру у вас є можливість ознайомитися з одним із найвідоміших геогліфів Паракасу – канделябр, що є величезним зображенням схожим на тризуб, який вирізблений на піщаному пагорбі. Як виявилось, ми відвідали заповідник поза межами сезону, тому пінгвінів та морських левів ми майже не побачили, окрім двох левів, що відпочивали на навігаційному буйку. Було цікаво дізнатись, що острови Балестас через високу популяцію птахів дуже багаті на органічне добриво гуано, що є продуктом відходів життєдіяльності птахів. Гуано містить високі концентрації азоту, фосфору та калію, які є ключовими елементами для росту рослин. Це робить його відмінним природним добривом для сільського господарства. Гуано збирають вручну, зберігаючи традиційні методи, щоб мінімізувати вплив на екосистему та популяцію птахів. Хоча експорт гуано вже не є таким важливим, як у 19 столітті, він все ще приносить доходи місцевим громадам та сприяє економіці регіону. Окрім багатої флори та фауни, заповідник Паракас відомий своєю унікальною береговою лінією, на якій розташовані численні пляжі з фантастичними краєвидами. Це ще одне місце, де Тихий океан, зустрічаючись з пустельними берегами Перу, створює казкові ландшафти. Під кінець нашої мандрівки на автобусі ми зробили ще одну зупинку на фазенді Сан-Хосе у місті Чинча. Ця фазенда була збудована у 17 столітті та була однією з найбільших фазенд, що виробляла бавовну та цукор. В наші дні ця будівля виконує функцію готелю, але власники зберегли її автентичний вигляд. Особливістю цієї фазенди є те, що землетрус з 2007 року відкрив таємні входи до багатокілометрових тунелей, що в часи рабовласництва використовувалися для переховування рабів для уникнення оплати податків. Сьогодні туристи можуть відвідати деякі секції тунелів та дізнатися більше про історії, пов'язані з ними. І хоча ми провели у Перу 2 тижні, ми змогли побачити тільки маленьку частину цієї фантастичної та різнобарвної країни. Ця подорож назавжди залишить незабутні спогади та враження про багату культуру, людей, природу та унікальні міста. Наше двотижневе перебування в Перу закінчилося. Ми в повному захваті від цієї країни. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі у нових мандрівках. Оце ми ходили по Куско і на ринку купили маленький пакетик за 2 песо. Листя кокі. Листя кокі. Не можу сказати, що мені подобається. Може трошки пізніше. Не знаю, на мене нічого не діє. Листя як листя. Тому на дружину трошки подіяло. Я зрозумів,
секрет Перу. Ти навіть якщо вниз ідеш, ти все одно йдеш вверх. Ура! Ми виплили на озеро Тітікака. Чи якась калюжа біля нього. Тільки Все ж таки зупинились в одному ресторані. Зараз будемо куштувати. І зараз скуштуємо. Ой, яка перуаночка йде. Ола. Ой, який як котеня. Види просто захоплюють дух. І не можна відірватися, і ми не можемо не. Do you want oil? Really good. Там на землі намальовані гігантські таракани. Хоча види були просто захоплюючі, кажу вам чесно, вниз топати набагато приємніше. Наш переїзд між Що ти перебираєш? Сьогодні ось ми на озері. Ось ми на озері Тітікака. Запрошуємо до нашої подорожі до Перу. Буде дуже цікаво. Всі вже майже поїли, а я ще сижу з нічим. Навіть пес здох поруч. Дуже холодно, я туди не поліз. Ось, дав йому одну косточку і знайшов друга. Цей неймовірний візит до Мачу-Пікчу завершився. Наш візит до Мачу-Пікчу закінчився.